Якщо подивитись на статистику Нгану, то з 17 переможних поєдинків Френсіс 11 раз посилав своїх опонентів у брутальний нокаут. Близько 70% всіх перемог камерунський хижак здобув ударами рук, а точніше кулаками. Тому необ'єктивно стверджувати, що Нгану далек від боксу. І до Олімпу UFC він пройшов достатньо відомих ударників. Багато разів виходив андердогом, і всі, хто не вірив в його здібності, були здивовані. Камерунський хижак фактично переїжджав своїх опонентів, як танк. В чому секрет динаміту в пушках Френсіса? Можливо, тому що він півжиття на лопаті, ломі і кувалді? А можливо, справа в генетиці? Бо в нього дуже швидка реакція, миттєвий відклик нервового синапсу. Тільки бачить ціль, відразу б'є, як кінь ногою. І б'є влучно. Такі швидкі і потужні руки з влучними ударами ми бачили тільки в Майка Тайсона на піку форми. І не здається, а є закономірністю те, що залізний Майк саме в тренувальному таборі Нгану. Ось так Нгану дебютував в ММА потужним виконанням простої боксерської комбінації листоноша. Отже, Тайсон Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі – потужний боксер. Вміло використовує свої габарити. Легкий на ногах. Швидкий. Незручний. Витривалий, з сильним ударом. Переміг Володимира Кличка та Деонтея Вайлдера. Завжди вставав з канвасу після нокдауну і давав бій. Ніколи не міркував про поразку. Проявляв характер великого бійця. Задля своєї перемоги в боях користувався всіма заходами, в тому рахунку і брудними. Тайсон Ф'юрі є селебріті світового боксу, і йому віддаємо належне за організацію поєдинку з Нгану, за його сміливість і впевненість, що ми не побачили в організації поєдинку з Олександром Усиком. До речі, Олександр Олександрович бачить Нгану для Ф'юрі булкою з маслом, хоча сам полюбляє бути андердогом в бою, бо в андердога більша мотивація. Який замотивований був Усик в першому бою з Джошуа. І сьогодні такий замотивований Френсіс Нгану, який ще до кар'єри в UFC мріяв стати чемпіоном світу з боксу. Чому особисто я вболіваю за Френсіса Нгану, а не за Тайсона Ф'юрі? Бо коли я згадую своє дитинство, свою школу, то був дуже класний час для суперважкої категорії боксу. Там були брати Клички, Ленокс Льюіс, Холіфілд, Майк Тайсон, Корі Сандерс, Девід Туа, Девід Хей, Пулєв, Голота, Чісора. Що не бій, то все видовище. І всюди є непередбачуваність. Сьогодні ми маємо 4-5 боксерів у суперважкій категорії боксу, які в першу чергу бізнесмени, а не спортсмени. Тому хочеться, щоб додався до них Френсіс Нгану з самим потужним ударом в світі, зі своїми брутальними нокаутами. Такий, знаєте, сентиментальний фаворит. На його долю випало багато труднощів, і він завдяки спорту піднявся до самої вершини. Я бажаю йому перемоги. Бажаю, щоб він отримав не тільки 5 мільйонів доларів за цей бій, а щоб він отримав 50 мільйонів доларів за свої бої в боксі. Щоб хочу бачити його з Вайлдером, з Джошуа, з Вайтом, з Олександром Усиком. А свою диванну експертність я підтверджу ставкою на Френсіса Нгану у розмірі 1000 гривень. Став щиро вподобайку за це відео.
Перепрошую, якщо я знімаю відео, нібито дрова рубаю. Ну, я вчусь. Дякую за перегляд. Спостерігаємо за новинами боксу. Коли життя починаєш з низів, шлях тільки до вершини. Френсіс Нгано.